президент! Янукович президент! Що ви уявляєте, коли чуєте це? І хочу вам сказати, що ці апельсинки непрості. Ці апельсинки наколоті. Товариш Диме, ти тільки прикажи, я не струшу. Мабуть, хтось гляне і скаже, мабуть, якась ригня. Але люди постарші, зокрема ваші батьки, скажуть, о, так це ж донецьке. Сьогодні випуск буде про те, звідки взялись донецькі. Що спільного у Звягільського з Тарутою? Чи завжди вони були сепаратистами і чи завжди підтримували Януковича? Звідки взагалі взявся останній і як все ж таки з третьої спроби вони очолили владу в Україні? А також і про те, що регіон, звідки вони виходили, перший зіштовхнувся з окупаційними прямими силовими діями московитів. Багато цікавого сьогодні нас чекає, дорогі друзі, тож залишайтеся на нашому каналі. Всім привіт, мене звуть Валентин Красноперов. Я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Ми дякуємо всім, хто нас підтримує. Дорогі друзі, якщо ви можете, то ви теж це можете зробити. Ми будемо дуже раді. Всі ресурси ми направляємо на розвиток нашої ініціативи. Підписуйтесь на канал, на наш телеграм-канал. Ми багато там збираємо Збройним силам України і взагалі пишемо цікаві новини, пов'язані з економікою і не тільки. Ну і взагалі залишайтеся з нами, дорогі друзі. Тож, всі посилання на підтримку будуть в описі, всі відео, які я буду згадувати, будуть в описі, і інші наші соціальні мережі теж будуть в описі до цього відео. Тож, поїхали! Помаранчева революція, гримить Майдан 2004 року. В той час, як політехнологи Януковича з Москви малювали для нього картинки про розділ України на три сорти, розказували про нациста Ющенка, загрозу американської окупації та іншу дурню, в протилежному таборі помаранчевих та тим, хто їм співчував, виникав протилежний образ донецьких, невихованих брудних пролетарів, які лаються матюгами, завжди за Московію, принципово москвомовні і ненавидять все українське. Причому образ цей брався з шахтарів, яких звозили на проурядові мітинги під час помаранчевого майдану. Так, саме звозили, адже ніяких низових профсоюзів не було. Це була структура, грубо вертикальна, і залежали ці всі шахтарі від волі місцевих генералів іншої номенклатури, про яку ми теж сьогодні будемо говорити. А так, з приводу цього хочеться згадати стару історію, яку розповідав нам друг. Двоє шахтарів йшли Києвом і вирішили приклеїти до асфальту 50 копійок. Ну, тобто нагріти асфальт і покласти туди гроші. Колись так можна було робити, ну і раніше 50 копійок, це вам не сьогоднішні 50 копійок, ми ж розуміємо, що багато чого було здевальвовано. Тож вони зробили це, приклеїли 50 копійок до асфальту і пішли собі на мітинги. Так от, повертаючись назад, підтримуючи один одного, бо непогано собі хильнули, вони знову помітили свої гроші і вирішили їх відколупати назад. Але як наслідок підібрати не змогли і гарненько побилися один з одним. От це все чув наш друг і бачив на власні очі. Ті часи в Києві плакати були відповідні. «Німачись в під'їзді, тижні донецькі». І звісно, це був пропагандистський, змішаний з певною реальністю образ, адже, в принципі, ділові розумні люди на Донеччині займалися своїми справами, а от команда адміністративно чи за гроші Київ завжди звозили відповідний контингент. Тобто ті, хто приїжджав в Київ, це була не найбільша частина людей, які жили на Донеччині. Та й загалом Київ знав різних донецьких, до речі, фахових управлінців теж. Просто при помаранчевій революції вже багато чого ранішнього підзабулося, і уявлення мали те, які бачили на свої власні очі. Очі їхні чорні, мов ніч. Зуби їхні гострі ікла. І немає в них душі. Ну так, зараз нам треба розібратися, звідки взявся донецький клан, чим він відрізнявся від Дніпропетровського, як став таким потужним, взяв владу і як ледь не потягнув всю Україну з собою в прірву. Почнемо ми зі специфічного розвитку Донбасу. Як ви вже пам'ятаєте з нашого відео про шахтарів, посилання на яке буде в описі, Донецька область і так званий Донбас загалом сформувався в звичному для нас вигляді вже після Другої світової війни. Саме тоді відбулася вибухова урбанізація регіону разом з побудовою плавильного котла совєтського зразка, де всі, хто приїжджали на Донбас, моментально потрапляли до робітничого середовища бурхливого регіону, і в наступному поколінні наступала денаціоналізованість будь-кого,
хто там знаходився на користь пролетарської, совєтської, москвомовної культури. Існо було виключення, особливо українці, які жили в селах на півночі Донецької області, а також ті українці, які були переселені на Донеччину після операції «Вісла». Вони теж компактно жили в селах і не втрачали свою ідентичність. Але попри все, в регіоні розвивалися земляства і свої спільноти, які захищали своїх співплемінників. Це була реакція на денаціоналізацію і совєтізацію. Так були сильні татарська, грецька і єврейська спільнота, а раніше були доволі потужними німецька і навіть китайська. І це треба знати, аби хоч якось розуміти далі, що відбудеться в Донецькій області. Приклад наразі можемо навести Юхіма Звігільського. Він один з ключових донецьких, коли прийшов працювати на шахту на початку 50-х, зіткнувся з дискримінацією і почав докоряти у відділі кадрів, мовляв, один єдиний єврей до вас прийшов на роботу і того брати не хочете. Врешті-решт взяли. Але про Звягільського та його команду трошки згодом. Наступний аспект – те, що кустовий характер побудови міст та формування громад зберігся. Тобто будується шахта, навколо неї селища, або, як люблять казати на так званому Донбасі, московською мовою – пасьолок. Або ж могло виникнути ціле мономісто, орієнтоване на вугільну галузь, металургійну, хімічну тощо. Це сприяло виникненню підідентичності, тобто були слов'янські, луганські, дружківські і, звісно ж, донецькі. Це означало велику владу керівних груп та керівників цих монопідприємств, червоних директорів, яких було до того ж доволі багато, бо станом на 91 рік в Донецькій і Луганській області було майже 20% населення країни та більш як 25% промислового виробництва. Саме слово «донецькі» коренями саме звідти – 70-х-80-х. Так називали кар'єрних вихідців з Донецька жителі області. В 1990-х ця назва стане національно вживаною. По-третє, це непогане постачання під час совєтської власті. Постачалися міста Донецької та Луганської області майже як Москва і Ленінград. У відео про шахтарів ми це детально говоримо. Зарплати шахтарів були високі, постачання достатнє, жити було не так скрутно. По-дальшому це посприяє вибуховому розвитку чорного ринку, а далі і підприємництво. Все це виходило з так званої планової економіки. В наших відео на каналі ми маємо ряд відео, де ці процеси детально пояснюються. І четверте – це потужний кримінал, з яким боролися та ніяк не побороли. І кормився він саме з отих шахтарів, які багато заробляли і багато витрачали. Їздили на мотоциклах, купували дружинам прикраси, ходили в шкірянках, пижикових і ондатрових шапках, які коштували від 200 до 300 рублів. Це по київських мірках дві зарплати, а шахтар міг з однієї зарплати купити дві таких. Тож була вельми дорога річ, і не дарма один український президент починав саме з таких. І не дивно, що саме в тій області, де таких було багато. Можна навіть сказати, що шапки воровать – це як зараз айфони. От, щось таке. До речі, самі ці шапки в основному теж шилися в приватний спосіб. Люди так заробляли. Саме тоді починають формуватися основи майбутнього донецького клану. Молоді бізнесмени з кримінальним відтінком гуртувалися в кінці 80-х навколо Олександра або ж Ахатя Брагіна, який починав з донецького ринку, де директором скоро став його друг і товариш Борис Колесніков. Червоні директори перебрали владу на шахтах після масових шахтарських протестів у 89-90-х роках, а місцеві партійні функціонери швидко перемістилися у виконавчу владу або промисловість, усвідомлюючи розвал компартії. Але про це трошки пізніше. Тож на виході ми маємо доволі великий густонаселений і дуже урбанізований регіон, зденаціоналізований і совєтізований, з потужним класом керівників-управлінців, що мали реальну владу з відносно великими доходами, готовністю частини населення до бізнесу і при цьому наявним криміналом. Залишилось додати ще один важливий інгредієнт – це розвал совєтської держави, яка і викормлювала цю зденаціоналізовану, москвізовану культуру. А саме на цей процес часто рівнялися місцеві управлінці. Тож з таким набором так званий Донбас вступає в 90-ті. Давайте подивимося детальніше на дієвих осіб тієї епохи, а особливо на молодих і старих донецьких, які одразу включаються у політичну боротьбу за владу. На першому етапі розвитку донецького клану домінували так звані старші донецькі. Це були червоні директори великих підприємств, від яких залежала економіка, які швидко перебрали владу на своїх підприємствах з розпадом СССР. Власне, масові протести шахтарів, металургів, залізничників в кінці 80-х послабили владу партії. І на перше місце вийшли керівники виробничих процесів. Тоді це було відносно молоді дядьки 40-50 років, які мали певний авторитет в очах робітників, адже, в принципі, виросли теж з такого стану, з звичайного робочого. До речі, навички спілкування і управління у них лишалися на тому ж рівні. Треба розуміти, що міста Донецької та Луганської області, та й загалом
багато, де на той час вони не отримували міської і так званої буржуазної культури. На жаль, планова економіка часто вбивала природний розвиток міст. Людина виривалася з села, з традиційних відносин, приходила в місто, і там не формувалися ті відповідні інститути, які робили з людини цього міського громадянина з певною культурою. І якщо в традиційному суспільстві певна громада, село дивиться, от щоб ти там не наробив нічого, бо все село про це буде знати, то в місті інші процеси мають відбуватися, а вони не відбувалися там. Тому що влада совєтська, вона не піклувалася про те, щоб міста формувалися як якийсь суб'єкт, так? З управлінням, культурою, інше. Її задача була, щоб працювала планова економіка, заводи, і всі йшли в строй в армію. Тому і розвиток культури, навіть управлінців, сильно не розвивався. Звісно, намагалися там будувати всякі опери, Слов'яненко в Донецьку був. Це якимось чином допомагало, але в повній мірі ні, бо все це, в принципі, було і вкладалося в планову систему. Люди самостійно не розвивалися як спільнота, як культура, як соціальне явище. Але давайте все ж таки перейдемо до дієвих осіб. Гів Звягільський народився у 1933 році. З 51 по 79 пройшов усі шаблі на шахті Засядька. Від простого робітника до директора. Керівництво найбільше підприємства Донецька і хороші стосунки з мером міста Рибаком робили його в 90-х неформальним лідером регіональної еліти. Саме йому належить вислів «Донбас ніхто не поставить на коліні». Леонід Байсаров народився в 1947 році. За 20 років пройшов всі шаблі від майстра до директора шахти. Вже в 90-х він очолив ціле шахтоуправління в колишньому Красноармійську, а теперішньому Покровську. А потім і приватизував його. Вже у нульових був нардепом від блоку «За їду». Це так називається прокучмівський блок «За єдину Україну», а потім і від партії регіонів. Володимир Рибак народився в 1946 році, працював в юності на будівництві, доріс до майстра, а потім і до головного інженера підприємства. Потім перейшов на партійні посади в КПСС, але всі вони були пов'язані з управлінням містом Донецька. На початку 90-х він вийшов з партії та пішов безпосередньо у міську раду, маючи там авторитет та купу знайомих. Із 1992 по 2002 рік був головою Донецька. Віктор Янукович, у нас, до речі, є окреме відео і не одне про нього, посилання теж буде в описі. Народився 1950 року. Ну, про ранню його біографію знають всі. Дві ходки, кримінал, дострокове звільнення, але в цей час він поступово ріс з автоелектрика до керівника першої невеликої автобази, а потім з 1984 року головної ремонтної автобази Донецької області «Донбас Трансремонт». І це не просто шофер якийсь, це сотні одиниць техніки, тисячі співробітників. А з 1991 року він очолив об'єднання авторемонтних підприємств по області, увійшовши до складу червоних директорів. Отже, ми тут говоримо про ребят, які в онлайн MMORPG мають усе найвищий рівень, знаєте, і ще й обладуночки такі особливі. Володимир Бойко народився в 1938 році, починав з роботи сантехніка, потім здобув вищу технічну освіту і пішов у металургію на завод Ілліча, де спочатку був різдбярем, а потім з часом дослужився до очільника цеху. Потім став начальником виробничо-розпорядного відділу, а в 1990 році очолив сам комбінат. Валентин Ландик народився у 1946 році, починав з посади інженера-конструктора, потім доріс до начальника цеху Артемівського машинобудівного заводу. У 1985 році очолив Донецький завод продовольчого машинобудування, а потім став гендиректором великого заводу «Електробетонмаш» в Донецьку, який потім було перетворено на завод «Норд», який аж до 2014 року виробляв холодильники, а потім довелось переносити виробництво в Китай, бо всі знають, що сталося з Донецьком у 2014 році. До речі, в нього є брат Володимир, який вів «Норд» разом з Ландиком. Довгий час працював в пенітенціарній системі, а з 1990-х пішов в політику. Всі ці люди, по суті, утримують серйозну владу. Треба розуміти, що після Совєтського Союзу місто і регіон загалом утримує і залишає цей паттерн, коли все ділиться на певні монополії. Потім це розвивається і вже ділять між різними знатними родинами. Так просто відкрити магазин в майбутньому чи кафе ти не зможеш. Ну, звісно, навіть ми говоримо про певні мережі, такий середній бізнес. Да? Маленький магазинчик ще можна було відкрити, звісно, чи ресторанчик. А от щось таке серйозне, там заправки особливо, чи супермаркети в майбутньому, чи серйозні великі магазини, то це не для конкуренції. Це все мають
володіти лучші люди Угорода, так звані. Але не лише червоні директори становили тоді еліту так званого Донбасу. Росла молодь, яка пробувала собі майбутнє іншим шляхом. Часто це було навіть молоді бізнесмени, які своєю проактивністю намагалися пробитися на гору. Їхня доля зовсім інша, і це зовсім інше покоління. Олександр або ж Ахать Брагін, він же ж Алек Грек, народився у 1953 році і довго працював формально м'ясником на ринку. А реально ще з молодості, коли займався боксом, став кримінальним авторитетом. Допомагаючи собі силовим ресурсом, він дуже швидко піднявся в часи перебудови шляхом торгівлі масою західних товарів, зокрема відео- та аудіотехнікою. Ніша була абсолютно не зайнята, попит на таку продукцію був шалений, бо в Совку такі речі мали одиниці, які були совкові, тож Брагін дуже швидко набрав собі гроші, за які він скуповував дрібніші бізнеси, завжди підтримуючи свої володіння силовим ресурсом, якого йому не бракувало. Центром цього бізнесу був центральний ринок Донецька, де директором з часу став друг і подільник Ахатя Борис Колєсніков. Про нього ми ще окремо поговоримо. Економіка – не проста наука, але з класними викладачами і якісними прикладами її справді можна опанувати. Саме тому ми на «Капіталісті» запускаємо новий курс про світові кризи. Такі речі, як монетарна політика, девальвація, інфляція, бюджетна політика, ланцюги постачання і багато цікавих тем і підвалин економіки як науки і практики ми і будемо розглядати на нашому курсі. Ми розглянемо фінансову кризу 2008 року, нещодавну паливну кризу в Британії. Звісно, ковід, також логістичні проблеми через судно Evergreen і багато чого іншого. Повірте, на цікавих прикладах економіку набагато простіше вивчати. Курс підійде всім, хто хоче просто розширити свої знання, також розуміти, що таке економічні цикли і кризи, і на що вони впливають, аби примножувати свої багатства. Повірте, знання економічні, вони не тільки цікаві, а й дуже практичні і допоможуть всім нам. Друже, якщо тебе зацікавило і ти хочеш дізнатися багато нового, як і практичного, то іди за посиланням в описі до нашої школи «Останнього капіталіста». Ми будемо раді тебе бачити. Поступово Ахать набирався капіталу і почав скуповувати заводи, зокрема харцизький трубний завод, який робив ці труби великого діаметру. Також він став чи не найпершим власником футбольного клубу «Шахтар», який з державної власності став тепер приватним. До речі, цікава історія про те, що в місцевій газеті «Місто» на початку 90-х друкується інтерв'ю місцевого очільника управління МВС. Головний міліціант міста Донецька Аркадій Болдовський в розмові, яку назвали «Мафіозні розборки, міліція розбирається», каже про те, що існують в місті різні клани і мафії. Одну з таких очолює людина на прізвиська Алек Грек. На наступний же день генеральний директор фірми «Люкс» Ахать Брагін написав до редакції міста листа, в якому заявив, що його незаслужено записали мафіозі, образили честь і гідність. Він стверджував, що такі заяви завдають удару його діловій репутації. Наступний номер газети «Місто» вийшов із вибаченням на адресу Брагіна, щоб знали, як зводити наклепи на чесних комерсантів. В той час, на зорі нашої незалежності, він починає співпрацювати з Євгеном Щербанем, подикує, що один з перших їхніх бізнесів був продаж горілки в Московію. Це був такий дуже прибутковий на той час для місцевих так званих бізнесменів. Бізнес. А так треба зрозуміти, що на початку 90-х Брагін – справжній король Донецька, як і його партнер, до речі. Євген Щербань, можливо, перший український олігарх. Народився 1946 року, закінчив гірничний технікум, працював на шахті, досяг певних посад на шахті «Кіровська», але не залишився червоним директором, хоча і міг би та зробити кар'єру. Він пішов у бізнес, спочатку організував кооператив «Прогрес», а потім велику компанію «Атон», яка почала засмоктувати у свою орбіту все більше і більше бізнесів. Як казав бізнес-партнер Щербаня Володимир Шевчук, Щербань одразу виріс з простого підприємця аж до власника гігантської імперії, яка нараховувала більше як 150 активів. «Там тиждень тоді йшов за рік», – казав Шевчук в одному в інтерв'ю, кажучи, що рішення приймалося надзвичайно швидко. Совєтські активи падали до рук тих, хто мав більше хисту. Це були і заводи, і автопідприємства, оператор мобільного зв'язку і навіть мережі заправок, які тільки виникали і ділили совєтську спадщину бензоколонок. У 1994 році Щербань став нардепом, і це посилило його статус. В цей час його імперія нараховувала тільки за скромними підрахунками 500 мільйонів доларів, в часи, коли у людей зарплати були по 20-30 доларів. Це були шалені гроші. Більше мільярда доларів наразі – це були тільки початки бізнесу.
1995 рік. Під кінець життя Щербань, як виходить з аналізу документів, був одним з засновників ІСД – Індустріального союзу Донбасу, який він заснував разом з заступником голови Донецької ОДА Віталієм Гайдуком. Керівником компанії став ще один молодий висуванець з тих часів – Сергій Тарута. В той самий час старі донецькі успішно штурмують Київ. В 1993 році Леонід Кучма зробив віце-прем'єром собі згаданого нами Єфіма Звягільського. А сталося це через те, що в країні починаються масштабні протести шахтарів, і вважалося, що Яким зможе розрулити проблему. Плюс Кучма хотів мати підтримку серйозної впливової групи і, можливо, не вистачало тоді управлінцям. Але згодом стало зрозуміло, що крок цей не дуже ідеальний. У вересні 93-го року на тлі погіршення економічного стану Верховна Рада оголосила вотом недовіри Кучмі. Той пішов у відставку, і Звягільський став виконувати обов'язки голови уряду. Кравчук був слабкий, і Звягільський моментально потягнув до себе не тільки частину вищезгаданих донецьких, зокрема Ланника, але й масу схем. Врешті-решт його звинуватили в перевищенні повноважень, в розкраданні більше ніж 20 мільйонів доларів, і через рік він втік до Ізраїлю. Ходили чутки, що за допомогою так званих ізраїльських силовиків він літаком вивіз 300 мільйонів доларів з країни, але нічого такого не підтвердилося. Як ми знаємо, президентом став Кучма, і він недолюбував Звягільського, тому справа не закривалась. Єфім повернеться до України лише в 1997 році, коли будуть потрібні донецькі, ну і коли з бізнес-крилом їхнім буде остаточно покінчено. Поки з уряду дружніми зусиллями виганяли Звягільського і його команду, в Донецьку почалося криваве місиво. У 1995 році на стадіоні «Шахтар» з третьої спроби було вбито Ахатя Брагіна. Спершу його хотіли застрелити, потім розстріляти з 5 гранатометів на дистанційному керуванні, але врешті обійшлися вибуховим пристроєм у 11 кг тротилу. Брагіна опізнали лише за годинником «Ролекс» на відірваній руці. Через півроку в центрі Донецька був розстріляний керівник компанії «Данко», один з партнерів Брагіна і Щербаня Олександр Момот. А 3 листопада групу відморозків з Московії, які просто озброєні заїхали на злітну смугу, і зустріли і самого Євгена Щербаня, який якраз повертався з Москви, де він відвідував Йосипа Кобзона. Отак от. Вбивство взагалом сколихнуло всю країну, і звинувачувати в нього будуть кого тільки попало, і Тимошенка, і Лазаренко, до речі, це офіційна була версія, і навіть Кучму, всі. Але на думку багатьох, тоді була чи не перша Україна-московська війна тільки в певному регіоні. Брагін і Щербаня замовили саме звідти. І, скоріше, це були кримінальні групи під ковпаком КГБ. Одна з причин могла бути те, що, не дивлячись на те, що були дуже серйозні зв'язки з московитами, і Брагін і Щербань любили поюзати московський ринок, чого ми, звісно, не звинувачуємо їх в цьому ні в якому разі. Але, не дивлячись на це все, вони все ж таки часто протидіяли інтересам і впливу московитів у регіоні. Сам Щербань відверто в інтерв'ю назвав московський капітал одною з найбільших загроз для України. Бо той, за його словами, просто висмоктував капітал і взагалі нічого не розвивав. Це був потужний удар по Донецьким, Звягільський в бігах, червоні директори займаються приватизацією шахт, а імперію Брагіна Щербаня освоює так зване нове молоде покоління, яким тоді було по 30-40 років. Це співзасновник ІСД Віталій Гайдук, топ-менеджер компанії Сергій Тарута і молодий поплічник Щербаня Рінат Ахметов. Ось як знайомство з Ахметовим згадує Сергій Тарута. Женя Щербань запросив мене на зустріч поговорити про металургію. А мені кажуть, куди ти їдеш? Це ж осине гніздо. Але поїхав. Там був Рінат, груденький такий, молоденький. Був там і Алік Рек. І вже тоді я побачив величезну різницю у підходах. Щербаня вже тягнуло на політику. Він розумів, що можна конвертувати політичний вплив у гроші. Алі Грек мислив ще категоріями заправок, баз, магазинів. А Рінат мислив глобально. А як зв'язати шахти із заводами? А як побудувати ланцюжок виробничий? Я йому говорив про необхідність злиття двох медкомбінатів у Маріуполі для синергії. Ми говорили про такі речі, про які багато хто ще й не замислювався. Ахметов і Тарута зайнялися упорядкуванням бізнесу Щербаня. У той час в країні до влади прийшли дніпропетровські. І в такому системному вигляді Кучма на той час приблизив до себе Лазаренка. І про це ми поговоримо, але трошки пізніше. А повернімося ми знову до донецьких. Поступово група Ахметова почала залучати до себе інших людей Щербаня або Брагіна. Наприклад, це був той же самий Борис Колесніков, який довгий час керував донецьким ринком, а потім так само пішов у бізнес. В ті ж часи почав робити кар'єру ще один молодий донецький – Олександр Бобков, майбутній головний спонсор ДНР. Народився в 60-му році керівник автопідприємства. По ряду зв'язків
звісно, пов'язаний з криміналом. Ще у 80-х очолив профспілку автотранспортників. Там і познайомився і зав'язав стосунки з Януковичем. Бобкова треба запам'ятати, він ще багато чого начудить. Сам Янукович до цього часу став неформальним лідером червоних директорів регіону і в 1997 році був призначений головою Донецької ОДА. І до нього почали дослухатися. В той такий час відбулось зближення донецьких з Миколою Азаровим, головним тодішнім податківцем країни, з яким вони були знайомі ще з часів роботи Азарова в Інституті геології та Беркшейдерської справи. В кінці 90-х визріли умови для створення нової політичної партії, яка отримала назву «Партія регіонального відродження» або ж «Партія регіонів», «Партія регіону». Формально це було об'єднання кількох партій центристського типу, і на чолі нової сили встали давно нам знайомі Володимир Рибак, Микола Азаров, Володимир Ландик, Петро Порошенко та Леонід Черновецький. Натхненником ПР став Юхим Загільський. Остаточно партія оформилася у 2001 році і очолив її Азаров як людина з найвищою спосеред усіх державною посадою. Справи у Донецьких тоді йшли в цілому непогано. Ахметов заснував СКМ – System Capital Management – свою компанію і поступово став систематизувати активи під неї. Добре справи йшли в Індустріального союзу Донбасу, а в саму Донецьку область, як і в Україну згодом, став пролазити московський бізнес. А от в Києві у тодішньої влади справи йшли не дуже. Восени 2000 року було вбито журналіста Георгія Гонгази, причому надзвичайно жорстоко. Йому відрізали голову і закопали в лісі окремо від тіла. Дуже скоро голова соцпартії, яка тоді була в опозиції, Олександр Мороз, публікує так звані плівки Мельниченка, запису з кабінету Кишмида, той показує, як він матюками керує країною і каже, як його задовбав грузин журналіст. І хоч і підозра, що ці плівки теж були злиті за допомогою московитів і КГБ, та все ж таки країна була вже готова до вибуху. І країна вибухає, в Києві починаються антикучмівські акції. Сам Кучма, щоб зміцнити свої позиції, відправляє відставку по-європейськи налаштованого прем'єр-міністра Ющенка. І влада опиняється в міжнародній ізоляції. До Києва не їдуть світові лідери. Кучма нерукоподатний. Щоб якось вирулити, він навіть запрошує в Україну Папу Римського у 2002 році, але це працює слабко. Тут ще й на виборах у тому ж 2002 році партія Ющенка «Наша Україна» перемагає. І Кучма йде знову за підтримку до донецьких. У 2003 році він призначає Януковича прем'єр-міністром, і це робить того лідером донецьких. Тут треба розуміти, що донецькі перед цим допомогли на виборах президента, коли Кучма боровся проти Симоненка. Донецька область тоді, на відміну від багатьох сусідів, проголосувала саме за Леоніда на той час, а не Симоненка. Такий результат багато в чому був зроблений саме адміністративними можливостями директорів і різних груп, які контролювали колективи і спонукали їх голосувати і таке інше. Водночас донецькі починають випилювати з партії регіонів не донецьких, наприклад, Порошенка і Черновецького, і людей меншого калібру. І вже до 2004 року донецькі приходять максимально мобілізовані і з ресурсами, і готові зробити, як вони тоді думали, формальність – передати владу від Леоніда до Віктора Януковича. В цей час їх консультують московські політтехнологи, зокрема, славнозвісний Тимофей Сергійцев, який навесні 22-го року написав програмну статтю «Геноцид українців» і «Викорінення української мови». Та Гліб Павловський, який, як вважають, і намалював ту саму карту з нібито поділом Ющенком України на три сорти. Саме звідси стартує агресивна промосковська риторика партії регіонів, спрямована на створення ефекту обложеної фортеці та максимальної мобілізації прибічників. В хід йде все – історія, московська мова. Ющенка зображувала в есесівській формі. І це його, за його словами, неймовірно вразило, бо, по-перше, його батько сидів в нацистському концтаборі, а, по-друге, Ющенко був у Донецьку і бачився з Ахметом, Рибаком, Колєсніком, і, здавалося, знайшли спільну мову. Але ні. Донецькі взагалі тоді не розуміли, якого джина випускають, як під московську сопілочку закладають вибіхівку під Україну. Бо їм тоді вважалося, що ці всі спроби грати на московській мові, на історії, таке інше, це таке собі, ну, головне теж заводи. А це ми просто мобілізуємо електорат, похитаємо ситуацію, потурбуємося і далі будемо заробляти, розумієте? Це все не має значення. Але для Московії, яка відправляла їм своїх технологів, та для людей в інших регіонах, яким це щиро боліло, всі ці загравання з усім московським і показова українофобія бачилася зовсім інакше. Перший Майдан донецькі програли, як і спробу похитати ситуацію за допомогою Сєвєродонецького з'їзду, де серйозно обговорювалися перспективи створення резервації з півдня та сходу, де вони могли б утримувати владу. Людей до істерії залякували американцями, позбавленням роботи, закриттям шахт, примусову українізацію, чим завгодно. Цим донецькі посіли собі ж під ноги сім'я зла, яке виросте пізніше, значно пізніше.
той самий час відбувається консолідація політичних активів. В партію регіонів вступають червоні директори, яких ми називали на самому початку. Залишки молодих донецьких, крім того, вона починає висмоктувати регіональні еліти інших областей – Запорізької, Луганської, Харківської, але ядро продовжує чітко формуватися з донецьких. Попри тимчасову владу, яку мали там Єфремов або Кушнарьов, який, до речі, швидко і загадково помер, центр крутився навколо Януковича, Ахметова, їх оточення та червоних директорів так званого Донбасу. Врешті-решт, після кількох хвиль коливань та криз, в 2010 році донецькі таки захоплюють владу в повному обсязі. Янукович стає президентом, лідер партії Азаров – прем'єром. В цей час в партію набивається купа народу, взагалі невідомо якого. Наприклад, Вадим Колісниченко – відвертий сепаратист Севастополя. Або той же самий Олег Царьов, або ж колишній черкаський суддя Олійник, або ж голова фонду держмайна Чечетов. Повнота влади, денаціоналізована політична культура – те, про що ми говорили раніше. Готовність танцювати на національному питанні як завгодно та загальна орієнтація на московських інтересах свого виборця призвели до того, що вся ця команда відверто не сприймалася більшістю українців. Виглядало як щось антиприроднє, незрозуміле, те, чого не мало бути на Печерських пагорбах. Очевидно, часовий континуум було переломлено і утворилася нова часова послідовність. І як наслідок ця альтернативна реальність. А по-людськи, док? Зараз. Янукович постійно підтверджував негативне реноме. Чи не кожного дня траплявся якийсь конфуз? Принципові супротивники української культури і мови, особливо Азаров, так ніколи і не оволодіють українською мовою. Взагалі сумно відома Азірівка стане символом того часу. Але відбувалися серед її донецьких інші процеси. Мова про розкол. Якщо Ахметов і всі наближені до нього тяготіли до бізнесу, до створення корпорацій і такого іншого, то Янукович, а також всі, хто його очолював, намагалися все більше концентрувати владу в своїх руках. Янукович взагалі там почав ставити на владу донецьких ще одна хвиля молодих донецьких, намагаючись відсторонити від влади старих донецьких, а також тих донецьких молодих, з якими тоді йшов до влади. Ключові посади отримують друзі або самого Януковича, або його сина Олександра. Мова про згаданих младодонецьких у цьому випадку. Це був генеральний прокурор Пшонка, який колись був прокурором Краматорського, уродженець з Костянтинівки, генерал міліції, міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, молодий і перспективний голова НБУ Сергій Арбузов, який серед іншого займався тим, що отримав за будь-яку ціну гривню повісів. Чим це закінчилось, у нас є окреме відео. А також міністр доходів і зборів Олександр Клименко, який, о диво, після приходу Януковича до влади у 29 років очолив податкову Донецької області. Через рік чого час витрачати Державну податкову службу, яку вже через рік реорганізовують у міністерство шляхом злиття з митницею. Не треба казати, яке шикарне поле для корупції отримала сім'я Януковича. Після втечі Клименка нове керівництво Міндоходів продемонструвало журналістам знахідки будівлі міністерства. Металевий бункер для переговорів, оздоблену зону відпочинку, соляна кімната, боксерський ринг, сауна та особисте крісло Клименка вартістю 70 тисяч євро. За даними Генпрокуратури, озвученими в 2017 році, схеми тільки Клименка завдали збитків державі майже на 100 мільярдів гривень. І це долар був по 8, нагадую. Крім того, були ще фокуси Арбузова і бізнес-імперія Сергія Курченка, молодого бізнесмена, по факту фунта, гаманця сім'ї Януковича, через якого ця група володіла великою кількістю активів. Така ситуація породжувала, звісно, розкол серед донецьких. Сам Янукович коливався між євроінтеграцією та союзом з Московією. Ну і, звісно, зробив фатальний вибір на сторону останнього. Вже конкуруючий табір донецьких Ахметов і Колесніков та інші не підтримували відкриту війну проти Майдану, але разом з цим обрали плити за течією. Власне, як вони робили в 90-х. Це був теж фатальний вибір. А щодо війни проти Майдану, то істерію, яку розкрутив Віктор Янукович і його синуля, та й взагалі та частина донецьких, які обрали Москву і воювати за Москву, потім ще аукнеться дезінтеграцією влади в цих регіонах і важкою спробою України відновити там свою владу. Цим, звісно, одразу скористається Московія, напряму вівши своїх агентів і бойовиків. Далі буде окупація Криму і початок війни в Донецькій, Луганській області. І знову значна частина донецьких вирішили в цілому не займати чіткої позиції. Хтось більш прогресивний, як Сергій Тарута, який став на бік України і очолив Донецьку ОДА, намагався щось вдіяти. А хтось, як, наприклад, вищезгаданий Бобков, активно взявся допомагати бойовикам. Олександр Захарченко – його креатура. Він був братом працівника охорони Бобкова Тимофія Захарченка. Але загалом донецькі вичікували. Мовчав Ахметов, і це стало фатальним. Поки той ж самий Коломойський взявся допомагати організовувати проукраїнські добровольчі батальйони, в Донецьку бізнес-середовище чекало, що буде робити Ахметов.
а він нічого не робив. І це теж було проблемою. Багато місцевих чекали, що ж скаже і зробить Рінат. А Рінат гунів та й все. Тим часом в область заїхали московські загони Гіркіна і Безлера, і ініціатива перейшла на бік Москви. Ахметов ще ходив на переговори до Донецької ОДА, яку захопили орки. Потім виступав проти сепаратистів, пам'ятаєте, у ту історію з гудком. Але нічого в практичній площині зроблено не було, хоча в Донецьку було багато проукраїнських активістів, небайдужих громадян, футбольних фанатів. Це була доволі сильна соціальна база, на яку можна було спертися. Місцеві донецькі еліти, які обрали Україну Європою, могли домовитися з активістами і хоч щось зробити для того, аби протидіяти повзучій московській агресії. Але цього всього зроблено не було. Ми, до речі, українські патріоти і активісти виходили на мітинги, нас почали вбивати, тому що досвіду організації ресурсів у нас великої не було, хоча ми намагалися і організовуватися, і, звісно, відбиватися. Та все ж таки велика кількість агентів і вже відвертих бойовиків від Москви не змогли надати нам можливості організовано стримати цей натиск. Ми не отримали допомоги від місцевих донецьких, які умили руки, а інші, звісно, допомагали навпаки. Як цей Бобков і інші, вони встануть на сторону сім'ї Януковича і будуть допомагати КГБшникам рвати схід України. І, звісно, ми говоримо про те, що принаймні ці процеси можна було б сповільнити таким союзом місцевої української громади і серйозного бізнесу і ресурсами їхніми. Але, знову-таки, цього зроблено не було. Як результат, історія Донецького клану почала котитися під укіс. Частина активу Партії регіонів втекла в Московію, або лишилися в Ордло. Підприємства, активи ІСД та Ахметова потроху віджали бойовики та московити, особливо після 17-го року. Сама Партія регіонів припинила існування у 14-му році. Звісно, не у всіх справи йшли погано. Наприклад, той самий Ахметов купив «Запоріжсталь», комбінат Ілліча в Маріуполі дістався йому від Володимира Бойка ще раніше. І свою імперію з Метінвесту Рінат Ахметов почав будувати в Маріуполі та Запоріжжі, додавши сюди значні надбання ДТЕКу, який почав інтегруватися в європейський бізнес. Звісно, потім Ахметов втратить потужні активи в Маріуполі, а також в Авдіївці. Їх повністю знищить Московія. Володимир Ландик виніс виробництво холодильників «Норд» в Китай, бо в Донецьку завод захопили бойовики і розграбували його. Юхім Загірський помер восени 21-го року. Навесні 22-го під час повномасштабного вторгнення московити мобілізували багато донецьких шахтарів. Шахти на окупованій частині так званого Донбасу і так дихали на ладан, бо не було куди реалізовувати продукцію. Частково це робили по Роттердаму, але недовго. І далеко не все вугілля так продавали. То шахта закривалася, грабувалися бойовиками, талановиті кадри їхали з Ордло в Україну або РФ. Ну а з початком повномасштабної війни багато шахтарів просто кинули на м'ясо. У вересні 23-го року московити заявили, що планують лишити на так званому Донбасі 15 шахт, спрацюючих у 14-му році 114 штук. Причому жодної на Луганщині. Знищення таких міст, як Бахмут і Маріуполь, відтік населення з Донецької і Луганської областей, вплив країни призвели до деіндустріалізації регіону та послаблення донецьких. Така от історія. Україна довго формувалася в своїй державності, аби почати процес українізації своєї периферії. І не встигла цього зробити. У нас окремо є відео про Ющенко, можете теж подивитися, буде посилання в описі. А самі донецькі, маючи потужні ресурси, не змогли зрозуміти, що краще стати на сторону України і її національних процесів. Не лише захищати свої заводи чи шахти всередині 90-х від московитів, з перемінним, звісно, успіхом, як ми бачимо. Але треба було захищати її ідею державності, національну ідею. А вони не запропонували ніякої національної ідеї. Вони не запропонували, наприклад, що там Україна може бути громадянською, українською нацією, ще щось там. Ну, різні є проекти, да, але в рамках, звісно, української національно-демократичної ідеї. Вони не захотіли цього робити. Вони захотіли гойдати країну московськими наративами, бо було так вигідно. От і отримали повний розвал. Ми ж, капіталісти, віримо в майбутнє України і в українське майбутнє Донецького і Луганського регіонів. І інакшого у них не буде, бо, як ми бачимо, Московія знищує там все, і економіку, і людей. Тож, дорогі друзі, залишайтеся з нами, ми і далі будемо досліджувати нашу економіку, нашу економічну історію, нашу інституційно-політичну і соціальну історію, для того, щоб отримати відповіді, як знайти наше економічне диво, яке ми неодмінно здобудемо. Тож, до зустрічі, залишайтеся з нами!